Роли Кетрик – це така інтерпретація мене. Я його називаю янголом в домашніх капцях. З дитинства я люблю колекціонувати кроликів. І тому мені захотілося створити щось таке унікальне, креативне, поєднати сучасне, поєднати українське, поєднати світло, добро, тепло, яке може допомогти і мені самі, і допомогти іншим у ці такі тяжкі часи. Ідея створення кролика Кетрика у Катерини виникла в березні минулого року. Дівчина каже, спочатку не думала розміщувати Кетрика в соціальних мережах. Але одного дня мені колега запропонувала все ж таки зробити цей такий крок вперед і показати його світу. Можливо, він також комусь сподобається. Ось так називається наша сторінка «Кролик Кетрик». Ось тут розміщуються різні публікації, які пов'язані з українською тематикою, з святами, з народною мудрістю. Наразі він має небагато підписників, їх, якщо не помиляюсь, десь 40-49, але сподіваюся, що він буде розширювати свою аудиторію. Дівчина говорить, що її персонажі різні, вона постійно їх досконалює. І мені це подобається, те, що він не є шаблонним, те, що в нього є емоція, і мені подобається, коли люди залишають про нього відгук, що вони відчувають, що він живий. Для мене це головне. Далі в мене виникла ідея все ж таки зробити такі стікери-наліпки патріотичні кролика Кетрика. Ці наліпки я трансформувала в такі стікер-пак для Viber. Завдяки своєму персонажу Катерина брала участь у благодійному аукціоні зі збору коштів на потреби військових. Тому він такими маленькими кроками, але трішечки долучається до волонтерства, розвивається і, сподіваюся, матиме свій майбутній шлях. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.